Я Томас Кобле, і це моя історія. Кажу, як було. Мільйонна орда. Вогонь! Ховайся! Там, зліва! Ну, ви зрозуміли, нескінченна війна. А потім наснилась вона. Більш ні про що не міг думати. Взяв її, давай на коня. В бурю і шторм! Крізь холодні моря! Вийшли на берег. Нарешті, земля. Хоч англієць, тут я свій. Роблю коньяк, і тепер він твій. Коньяк Коблево, твоя історія.